Прем'єр Калфа, Сюмбюль Ага та принцеса Ізабела. Премію за кращий історичний серіал у Туреччині отримує повний акторський склад Роксолани. Серіал «Величне століття» дуже популярний в Україні, звідки родом була Роксолана. І ви граєте важливу роль у цьому серіалі старшу Калфу в гаремі, яка багато допомагала Гюрем. Вам на 100% подобається ваш персонаж? Ой, якби ж то нам, акторам, подобалось усе, що доводиться грати. Але що написано в сценарії, те ми і робимо. Зокрема, в серіалі видалося народжувати дитину від чужого одруженого чоловіка. Бережи Боже! А в реальному житті у вас є чоловік, діти? Ні, наразі немає. Та я кажу, мене може бути особисте життя, коли останні 4 роки я не мала відпустки. І майже жодного вихідного. Отже, ви бажана наречена у Туреччині. У вас багато шанувальників? Шанувальників вистачає, а от часу на них зовсім нема. Я чула про жорсткий графік зйомок у серіалі. А як змінилося ваше життя після цієї ролі? Я стала настільки відомою, що мене упізнають скрізь, куди б я не пішла. Це певний тягар. Усі стежать за тим, що я роблю, куди ходжу. Наскільки мені відомо, за контрактом з продюсерами серіалу, усі головні актори не мають права відвідувати нічні заклади та вечірки протягом знімального періоду. Також ви не маєте права з'являтися на публіці з алкоголем. Усе дійсно так суворо? Так, доводиться себе обмежувати і контролювати. Адже нас фотографують папараці на кожному кроці. Ми не можемо ставити під удар імідж серіалу, який так любить народ. Ваша героїня Нігяр Калфа, як і Гюрем, має українське коріння. Вона навіть вміє читати українською і розсекречує щоденник Роксолани. А у вас є знайомі українки? Чи, може, ви колись були в Україні? На жаль, насправді, я дуже мало чого знаю про Україну і ніколи там не була. Знаю тільки, напевно, що у вас живуть надзвичайні красуні. Це частково показано і в нашому серіалі.